Голова МЗС України Павло Клімкін закликає Захід продовжити тиск на Кремль і посилити санкції. На думку міністра, це було б логічно після того, як Москва підтримала псевдовибори на Донбасі. Адже все, що відбувалося на сході України 2 листопада, це фальсифікація. Там були фальшиві спостерігачі, підроблені списки виборців і нелегітимні результати. Клімкін наголосив, Донбас тимчасово підконтрольний проросійським терористам, але це український регіон і влада докладе максимум зусиль, аби його повернути. На переконання міністра МЗС, достукатися до Кремля можна лише шляхом тиску, зокрема через новий пакет санкцій. Не було там жодного народного волевиявлення. На тлі масованої присутності на Луганщині та Донеччині російських збройних сил голосування відбувалося значною мірою під примусом або шляхом залякування і підкупу. Я вже не кажу про бюлетені, роздруковані на ксероксі, так зване інтернет-голосування і таке інше. Ці вибори ніколи не будуть визнані жодною цивілізованою країною світу.